Доброго вам здоров'я, шановні подоляни! Ми знову у студії і продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Рання весна, різкі перепади температури, ясне сонце або навпаки холодний дощ та вітер – все це дошкуляє нашим подолянам. Але особливо відчуває дискомфорт це люди з хронічними недугами і також з недугами шкіри. Як вберегти себе і свою шкіру від зовнішніх факторів, як за нею доглядати удома, на ці та інші запитання нам надасть відповіді гість у нашій студії, професор, головний дерматовенеролог Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації Олег Каденко. Вітаємо вас. Вітаю. Олеже Анатолійовичу, як всі ми знаємо, що чиста шкіра – це запорука краси і гарного настрою. Але бувають такі випадки, що з'являються висипання, і це включає дискомфорт не тільки жінок, так і в чоловіків. Все-таки, які причини розвитку цих захворювань і які розрізняють у вашій практиці? Ну, якщо ми говоримо взагалі про захворювання шкіри, то дерматолог середньої руки має знати біля 1000 дерматозів. Це складне явище. Шкіра, до речі, це найвеликий орган в людини і за масою, і за площею. І шкіра – це не тільки захисний бар'єр, а ще багато-багато функцій, імунологія і інше. Тому, безумовно, захворювання шкіри можуть, безумовно, впливати на загальний стан організму людини. І в першу чергу на якість життя. І безумовно, чим вищий культурний рівень людини соціальний, тим більше захворювання шкіри, особливо маніфестні, впливають на якість життя таких людей. Ті чи інші захворювання шкіри, проблеми на шкірі є, як не у всіх, то у більшості людей. І це правда. Але правда також у нас на Україні, що більшість людей, вони не турбують. Люди від цього не страждають. І це, на жаль, погано. З поставлено питання, я зрозумів, що ви хочете знати, які найбільш розповсюджені захворювання. Так. В індустріально розвинутих країнах до 28% населення страждає на атопічний дерматит. У нас ми фіксуємо трошки більше 2%. Виходить з того, що інші люди не звертаються, не вважають це проблемою. Хоча це серйозна проблема, і це захворювання, будемо говорити про інші захворювання. Всі вони не сприяють доброму настрою, а на медичній мові це викликають психоастенію і погіршить якість життя. Частина дітей, значна частина, які хворіють маніфестними захворюваннями, хворобами, що супроводжуються свербіжом, за даними закордонних дослідників з Великої Британії, зокрема, вони говорять про те, що такі діти в більшості своїх не засвоюють школьну програму і не стають тим, ким вони мали б стати при адекватному лікуванні, з чим ми рідко зустрічаємося. Ну, розповсюджене захворювання псоріаз, у нас реєстр на 6 тисяч хворих на псоріаз, від 3 до 5% населення страждає в нашій місцевості на псоріаз. Ну і такі захворювання, як дерматити. Хотіла звернути увагу, от за останні дні в мене багато пацієнтів на консультацію приходять з занедбаним станом вуглевого висипу. Знаходячись в місті, у нас в полі зору весь час попадають молоді хлопці і дівчата з вуглевим висипом на обличчя, з прищами, як кажуть люди. Це сумне видовище, тому що мені, як фахівцю, зрозуміло, що у всіх випадках без виключення можна дати тому раду. І наша молодь, наші люди середнього віку і наші діти мають ходити з чистим обличчям щонайменше. Але, на жаль, не завжди так буває. Схильність до вирішення цих проблем якимось неприродним шляхом, це також наша особливість. А які причини слугують виникненню всіх шкірних захворювань? Їх багато? Таня цікава. Шкірних
причин багато, шкірних захворювань багато. Причин також багато, яких обумовлюють. Що стосовно шкірних хвороб, вони є оригінальними. Механізм розвитку таких захворювань, які найбільш частіше зустрічаються, дуже добре вивчений, і ми можемо контролювати ці захворювання, досягати клінічного результату. Те питання, яке ви поставили, від чого ці захворювання, які частіше всього, від мене також жіночки питають на прийоми, це таке жіноче запитання, то я вам скажу, що абсолютна більшість захворювань не має встановленої етіології. Вам ретельно не скажуть, звідки гіпертонія, вираз кашлунку, геморой і інші захворювання. Так само і захворювання шкіри, вони добре вивчені, дуже великі кошти в світі витрачаються на напрацювання способів оцінки стану і контролю за такими захворюваннями, і ми можемо їх контролювати. В окремих, особливо важких випадках, мова може йти про високу вартість такого лікування, а в цілому це все контролюється. Однією з причин виникнення висипів на шкіри слугує це наше харчування. Про це у нашому сюжеті. Коли сальні залози виробляють більшу кількість підшкірного жиру, протоки забиваються і нас обсипає прищами. Медики радять усувати перш за все причину цієї катастрофи на обличчі. Тож ретельно проаналізуйте вміст свого меню. Надмірне саловиділення провокують жирні м'ясні та молочні продукти, солодощі, копчені страви, консервація, майонез, торти і тістечка, шоколад, чіпси. Жири тваринного походження частково замініть рослинними оліями холодного віджиму. Горіхи, арахіс, мигдаль, фісташки – дуже корисні для організму, але переїдання ними також може спричинити появу прищів. Не варто зловживати кавою, солодкими, газованими напоями. Краще замінити їх на свіжо вичавлені соки. Поповніть раціон овочами та фруктами. Ця їжа не тільки смачна, а й корисна, бо містить вельми необхідні людині мікроелементи, які роблять шкіру здоровою і сяючою. Вугрі зазвичай з'являються, коли бракує вітаміну А та вітамінів групи В. Можна за порадою лікаря купити в аптеці вітамінний комплекс або ж поповнити їх запаси із їжі. Багаті на них пивні дріжджі, горіхи, печінка, яйця, висівки, морква, абрикоси, курага. А взагалі найголовніше правило у запобіганні цієї та інших хвороб – за найперших проявів недуги негайно звертатися до спеціаліста. Тут є два варіанти. Перший, якщо ми говоримо про просто деякі іноді такі прищики, які у кожної жінки, там, приміром, там, перед менструацією можуть з'явитися. І так, раз на місяць вони трішки турбують, там один-два, час приходить, все гаразд, все нормально. Це одна справа. Але коли є проблема з обличчям, коли є вугревий висип, так звана вугрева хвороба, коли це щомісяця турбує постійно, і дівчина або хлопець, да, має висипку не тільки на обличчі, але й на шкірі груди, на шкірі спини, і це все постійно наростає, і місцева терапія, місцеві там якісь мазі чи якісь розчини, вони не допомагають, то, звичайно, тоді потрібно звернутися до лікаря, щоб лікар призначив правильне, адекватне лікування системними препаратами. У нас наразі є препарати в арсеналі дерматологічному для того, аби змінити структуру сальної залози, для того, аби, тому що у всіх таких запальних висипань, в першу чергу, сальна залоза дуже, дуже велику роль грає, особливо в вугревій хворобі, тому що вона продукує надмірну кількість шкірного сала, вона розширюється, да, і от ми це все бачимо в вигляді запальних елементів. Тому в арсеналі лікаря зараз є такі препарати, які здатні допомогти людям для того, аби вони були красиві, впевнені і не боялися абсолютно вийти на вулицю ні влітку, ні весною, ні зимою. Ваша колега говорила з нашого сюжету, видно, про вугреву хворобу. І все-таки, в кого вона частіше розвивається і в якому віці? Ну, вугрева хвороба – це таке широке поняття. Є дуже багато варіантів розвитку вугревої хвороби. І, відповідно, від варіанту розвитку ми бачимо, які чинники її спричиняють.
Безумовно, дієта тут на останньому місці в цих питаннях. І я можу сказати, що в своїй практиці я практично рекомендую дієту, обмежуюсь, і цього цілком достатньо, рекомендувати пацієнту з вигрівою хворобою, як і з більшістю захворювань шкіри, білково-вітамінний тип харчування, з певним обмеженням там солодощів, але помірне вживання вуглеводів і солодощів також не має особливого відношення в цілому для перебігу цієї хвороби. Натомість стан статевого апарату, рівень гормонів, стан кишково-шлункового тракту, колонізація шкіри патогенними мікроорганізмами, зокрема пропіоном бактеріям, деякими іншими, мають визначальне значення в формуванні хвороби. Але головне значення для перебігу хвороби, на мій погляд, визначальне значення має культурний рівень пацієнта, що захворів. На жаль, не дуже часто ми маємо справу з пацієнтами, які внаслідок своєї організованості, своїх суджень за життя, залежності від оточення, діти, підлітки від батьків, ще хтось від когось, можуть виконати програму, запропоновану лікарем. І творчість МАЗ приводить часто і густо до того, що ми до певного віці вже зустрічаємо парубка чи дівку в рубцях, з шкірою в рубцях. І це здобутки, я завжди кажу, батьків, які вибирали неадекватні способи вирішення тої чи іншої проблеми. Серед найбільш невдалих проєктів тут є переросте, не переросте. З певним віком питання мінімізуються, але зони ці будуть уражені рубцями. Тобто, виходить, коли йде статеве дозрівання, і в цьому випадку з'являється вугрєва хвороба. А чому... Чекайте. Статеве дозрівання – це природній процес, і ніякої патології в цьому немає. Ні, але в одних підлітків є? Коли йде статеве дозрівання, то воно йде із дитини, стає доросла людина. А коли цей чи в інший період є дисбаланс гормонів, а це може бути не тільки в цьому році, і в 25 років, в 30 років, наступає дисбаланс гормонів, при певних співвідношеннях гормонів, не буду ходити в деталі, термінами послуговуватись, то може бути гіперпродукція сала, що частіше зустрічається дівчат, молодих жінок. І тому може бути декілька чинників, і хороший лікар має з тим розібратися. Тобто, я сказав, одна така невдала практика, всі кажуть, переросте. Він росте, не переростає, і мені хтось дзвонить і каже, що там в дитини прищі, можна до вас. Приводять дитину, 25 років, ми вже так лікувались, ми вже все лікувались, от дитини прищі. Це очікування переросте. Вкрай хибна, некваліфікована думка, яку, на жаль, можуть висловлювати люди в білих халатах, що з початком статевого життя воно все пройде. Від цього пройти не може, погіршитись може. Тобто в нас є багато міфів, я майже в кожній передачі намагаюся розвіювати міфи, які в побуті відносно медичних станів, якихось захворювань. Існують, і дієтології також. Дієтологія – це саме слабке місце, яке контролюється в нашому житті нашими жінками. Від того, що там при всіх захворюваннях не можна їсти солодкого, бо вся алергія від солодкого. Давайте скажемо, таку бомба, сенсація. Я вам кажу, що цукор ніколи не був
не є і не буде причиною алергії. Ніколи чинником обумовляючим алергії не буде. Він не є антигеном. От не був і не є. Отак от. А до мене всі приходять, і ми йому заборонили, ми заборонили цукор, бо алергія. Ну і так далі, от по дієтології. Ми зараз ролик відображає побутове уявлення про відносини продуктів і захворювань. На жаль, наукова думка, вона інакше структурована, зовсім інакше підходить. Ну, до прикладу, консенсус провідних європейських дерматологів щодо атопічного дерматиту. От, домовились про, відкидають в ранньому дитячому віці дієту взагалі, от, і наголошують на вживанні тих харчових продуктів, на яких частіше всього буває алергія. В Європі це арахіс, арахісове масло і так далі. Вони рекомендують його вживати. І такий тренінг нервової системи при адекватному лікуванні спостереження приводить до того, що за літературними даними 85% дітей клінічна ситуація стабілізується і наступає клінічне благополуччя до 6 років. Але це на тлі обов'язкового медичного спостереження, адекватного лікування таких дітей. Тому самим цю технологію засовувати не треба. А що стосується вигрівного висипу, про що був ролик і про що детально достойна доцент Амфілова нас інформувала, то ще раз хочу наголосити, що ми дуже добре знаємо різні варіанти перебігу цих захворювань. Зовсім по інакшому сценарію протікає вигрівна хвороба в жіночій статі і в чоловічій, в різному віці. Пізнє акне, пізня вигрівна особа чи рання. Зовсім від'ємне лікування, зовсім інші підходи, і тільки фахівець в тому може розібратися. Дуже багато є методів догляду за шкірою, тому ми подивимося про деякі у нашому сюжеті. Якщо хочете надовго зберегти гарне самопочуття і здоров'я, привчіть себе та рідних починати день новий зі склянки чистої холодної води. Жодний інший напій її не замінить. Рідина надто важлива для організму. Вона дає поштовх до пробудження травної та інших систем після сну. Організм водночас позбавляється від шлаків. Дуже важливо правильно умиватися. Залежно від типу шкіри можна використовувати чисту воду або додавати до неї кілька крапель лимонного соку. Вранці також корисно протирати обличчя кубиками льоду, який ви заготуєте заздалегідь у морозилці, додавши відвари ромашки, м'яти, подорожнику. Фахівці порадять вам спеціальні маски для обличчя. Вони не лише живлять шкіру корисними речовинами, а й підсушують її та зменшують запальні процеси. Погода у березні надто примхлива. Різкі перепади температур, вітер, холод та активне сонце впливають на всі органи і системи організму і насамперед, безумовно, на шкіру. У вашій аптечці має бути усе під руками. Перше, що ви маєте робити, це, коли ви виходите на вулицю, наносити сонцезахисний крем, хоча б як мінімум з фактором захисту 15 або ще краще 30. Дуже важливо, тому що весною ще не закінчується така погода, коли є дощ, коли є вітер, да, така неприємна. Дуже важливо зволожувати шкіру, зволожувати її правильно. Як мінімум наносити зволожувальний крем за годину до того, як ви вийдете на вулицю. Це правило, воно і розповсюджується на зимній період. Чому? Тому що коли ви виходите і щойно нанесли крем зволожуючий, ви виходите на вулицю, да, там холодно, мороз, і це все перетворюється, замість того, щоб зволожити вашу шкіру, ця вся маса, яка на вашому обличчі, вона перетворюється на лід. Все. Тобто ви втратили догляд за шкірою і ще й можете собі проблем набути із шкірою. Дуже важливо шкіру правильно очищати, що я маю на увазі. В кожної шкіри є свій тип. Є суха шкіра, є шкіра жирна, є шкіра комбінована, є шкіра чутлива, схильна до висипів. І дуже важливо підібрати, навіть якщо ви не користуєтеся косметикою, дуже важливо підібрати
такий очищувальний догляд у вигляді гелю або мусу, щоб ви могли вранці і ввечері очищати шкіру, навіть якщо ви не наносите, приміром, тонального крему або пудри. Тобто цим не можна нехтувати. Багато хто, не звертаючись до лікаря, займається вдома самолікуванням. Ваша така порада як фахівця, чи можна лізти до шкіри, видалювати ці вугрі? І які наслідки це призведе в майбутньому? Ну, декому можна. От. Бог все вірно поділив, і розум також. Але дає нам маркер, як ми знаємо, не дуже розумну людину, не дуже соціально адаптовану. По прищах, як ви кажете, по недолугому догляду за шкірою, по низькій вибагливості до якості свого життя. От доцент Амфілова дуже ретельно висвітлила частину проблеми, яка буває шкіра, як доглядати і так далі, і тому подібне. Я хотів би наголосити, що головне не переплутати дві речі – лікування шкіри і догляд за шкірою. Лікувати шкіру треба офіційними, випробуваними лікарськими засобами. А доглядати за шкірою треба відповідно до якості шкіри, які доцент сказала. І яка проблема може виникати в першу чергу, яка є в значної кількості людей, що не менше в третини, це сухість шкіри. Сухість шкіри треба долати. Вона може обумовити різними чинниками, захворюваннями соматичними, трансдермальною втратою води через шкіру, багатьма іншими. На то є різні емульєнти. Якщо ви здорова людина, ви можете з різних засобів інформації це взнати, підібрати собі і випробувати. При наявності якогось захворювання шкіри чи загального захворювання, яке має прояв у вигляді сухості шкіри, а є і такі захворювання, безумовно, треба порадитись з лікарем, тому що вони є з різними зовнішніми фазами, з різним складом. Одні проводять воду, другі утримують. Є багато варіантів. Бажано проконсультуватись в лікаря. Що стосовно, як більшість вирішує це питання? Ну, є ще у нас косметологія. У нас не розділена косметологія в вигляді там, якихось естетичних зусиль, не маючих відношення до медицини серйозно. І є лікарська косметологія. Ну, хто має бути косметологом реально у нас у світі? Це лікар-дерматовенеролог, от сертифікатом який шляхом тематичного досконалення набув знання, практичні навички з косметології і естетичної медицини. Косметологія, естетична медицина зараз набуває бурхливого розвитку. І в світі і наші подоляни, і хмельничанки витрачають дуже великі кошти. Я їх не буду називати, які це дуже великі кошти. Нікому не снилося, такі кошти виходять з кожної сім'ї, якщо з бюджету, от, на підтримання привабливості наших жінок – це великі кошти. І не завжди вони ефективно використовуються. Тому, якщо ви отримуєте косметичну допомогу, будьте впевнені в професійному рівні того, в кого лікуєтесь. І будьте свідомі, які препарати використовуються. На жаль, в непоодиноких випадках це засоби невідомим складом, коктейлі для мезотерапії з невідомим складом. Тут я би радив бути обережними і завжди мати чітке уявлення, що і з якою метою для вас застосовується. Якщо йде мова про лікарський кабінет, то ви завжди можете отримати або вимагати отримання заключення про обсяг наданої вам медичної допомоги. Ще раз наголошу, що є засоби догляду за шкірою, і це тут ми всі вільні, і є медична програма, де використовуються лікарські засоби.
Ми вам дякуємо за гарні корисні поради. І бажаємо вам, шановні телеглядачі, якщо у вас чи ваших родичів, знайомих виникли ті чи інші проблеми зі шкірою, не займайтеся самолікуванням. Звертайтеся до досвідченого фахівця, який призначить вам відповідне лікування, будь воно лікувальне або косметологічне. Дякуємо вам за увагу, на все добре.